Кенгуру Альбінос народився на Харківщині у Фельдмен-екопарку. У природі вони з'являються дуже рідко, 1 на 100 000 малят. Що цікаво, в малюка абсолютно біла тільки мама, батько – звичайний рудосірий самець на прізвисько Джордж. Маленьке кенгурятко визирнуло із сумки мами Ненсі цього тижня і вже стало зіркою. Усе через незвичний, як для кенгуру, білий колір шерстки. Ненсі кенгуру породи валабі Бенета, до того ж абсолютно біла, тобто альбінос. Її привезли до Харкова з приватного зоопарку. Зоологи кажуть, кенгуру альбіноси родом із Тасманії народжуються дуже рідко і в дикій природі не виживають. В природе у них есть природный хищник, это дикая собака динго, которая на самом деле за целый день проходит большие километражи. И опять же, животное, которое не может скрыться в листве или в кустарнике, это первый кандидат на отлов. Наша ж Ненсі, хоч і була спершу у своїй зграї білою вороною, яку всі відганяли, все ж таки змогла призвичаїтися. І от співробітники екопарку побачили із сумки визирного дитинча. Це означає, що малому вже з півроку. Народжуються кенгурята дуже крихітними і ростуть у мами в сумці. Чуть більше місяця длиться беременність, через цей період випадає маленький червячок і заповзає мамі в сумочку. І вона порційно видає определене кількість молока цьому дитинку. Мама Ненсі наразі на спеціальному раціоні – паростки білої акації, коренеплоди, яблука та банани. Інші кенгуру до маляти ставляться поважно. Батько Джордж, хоча й не допомагає Ненсі, та малого не чіпає. У соціально-гуманітарному мультикомплексі «Фельдман Екопарк» кажуть, крім білого кенгуру, тут живе ще багато рідкісних тварин. Загалом понад 2000 особин – 300 видів. Це одна з найбільших у нашій країні зооколекцій. Вона покликана зберегти рідкісних представників фауни всього світу та сприяти екопросвітницькій роботі з молоддю. За словами засновника мультикомплексу, народного депутата Олександра Фельдмана, це була його дитяча мрія – створити місце для вільного та безкоштовного спілкування людей із тваринами. У нас дуже багато рідких тварин. Ми працюємо практично з усім світом. Ми входимо во всі асоціації, можливі і невозможні. Со всеми организациями, которые не просто содержат животных, а которые сохраняют, разводят, возвращают в естественную среду обитания. Ну, естественно, попадают к нам животные с какими-то мутационными нарушениями, как и кенгуру. У нас была жила очень долго черепаха с двумя головами. Сегодня живет уникальный дикобраз, любимец всех наших детей с большим таким носом, как у клоуна. За 3 місяці, кажуть зоологи, маленьке кенгурятко вистрибне із сумки і стане самостійним. Тоді ж можна буде з'ясувати його стать. Маля сфотографують та покажуть усім відвідувачам екопарку. І вже вони дадуть ім'я тваринці. Світлана Шикера, Олександр Яновський, подробиці телеканал «Інтер», Харків.